13 серпня у селі Підгір'я Бродівської громади Золочівського району відбулося прощання з воїном Андрієм Куменком. На другий день повномасштабного вторгнення він добровільно пішов на фронт і понад два роки захищав Україну в складі 80-ї десантно-штурмової бригади, відважний воїн і надійний побратим. Він помер після тривалого лікування, адже війна сильно підточила здоров'я. Андрію Васильовичу назавжди 48 років, і тепер він приєднався до лав небесного війська, світла пам'ять герою.